Кирчук Ніна Миколаївна, голова садівничого об'єднання «Трудовик», село Рожни. Об'єднання у нас саме велике в Броварському районі – 2891 ділянка. В сезон на кожній ділянці 2-3-4 відпочиваючих садовода. Масив великий. Для цього їм потрібно забезпечити нормальний відпочинок, достойний відпочинок. Всі умови відпочинку. Нашій десні ціни немає. Вона, легенд про неї дуже велика кількість. Це цілюща вода, це цілющий клімат. Тому, звичайно, і діткам, і дорослим, і пожилим всім тут дуже потрібно перебувати на Десні, і всім тут дуже добре. Значить, я прийняла трудовик, мене, правда, вибирали один раз ще в 11-му році головою, але я відмовилась, я працююча була. Потім, значить, в 14-му я прийняла трудовик з такими результатами. Розруха повна. Результати Ревізкомісії за 13 рік, навіть 400 тисяч гривень з бюджету, який бюджет був 1 200 000, пішло з каси без оформлення документів. Це результати за 13 рік ревізійної комісії. По всіх статтях недостача, недобрано, недозібраний бюджет. Прийняла все в такому стані. Розруха башні в аварійному стані. Я вам ці документи передаю, це за 13 рік. Є повний, це витяг повний. Значить, що ми зробили зараз? Я в звіті за 3 роки написала, що було. Були без криш всі однопірні башні, щитки електричні, електрощитки були в аварійному стані 30 років. Поміняла всі щитки на трансформаторах, щити з трифазними лічильниками, поміняла на вуличному освітленні, поміняла на скважинах. Замінили охорону. Охорона тепер у нас працює, патрулює поліція з автоматами, патрулює вулиці. Охорона, спецохорона «Каскад» охороняє, патрулює вулиці вже з пошуковою собакою. Кожен день об'їжджають одну із шостої частини маршрутів. 6 маршрутів у нас, це 23-25 кілометрів. З 4 лютого 2015 року у нас 16-го року. У нас ні одної кражі, ні одного бомжа на масиві, ні одного безхатченка. Що не скажеш про другі садові товариства, де подачам живуть безхатченки і граблять. У нас в цьому питанні чисто. Значить, питання порядку, ні п'яних гулянок. Ну, я вже, по-моєму, говорила про те, що у нас на березі ніхто не живе, ніяких палаток, берег чистий. І немає шприців і битих пляшок на дитячому пляжику. Це наша маленька перемога. Каса, фінанси, що дуже важливо. У нас адаптована система 1С до нашого садового об'єднання. В касі два апарати касових, комп'ютерна система, клієнт-банк в бухгалтерії. Дуже зручно, садоводи можуть платити по інтернету, через банк, внески, оплати за електроенергію, всі платежі через банк можуть проводити. Вони тут у нас в той же день падають, ми бачимо на рахунку. Це зручно. Інтернет. Ми провели провідний інтернет. Тепер у садоводів є всіх бажаючих в будинках інтернет. Єдине, вони нам послугу роблять, вони нас обслуговують повністю всю адміністрацію. Це все інтернет, це їх наладки. Стоять відеокамери також на охороні, відеокамери, в'їзд-виїзд. Далі. Електричність, саме основне у нас і важке – це електрика. Коли я прийшла в 2014 році, за 13 рік взяли 4 200 000 кВт з рез електроенергії, за вирахунком всіх споживань, витрат на господарчі потреби, 1 486 000 кВт було спожито садоводами, але не зафіксовано лічильниками садоводів. 30%. Більше 30% – це дуже страшно великі втрати. Тому першою своєю ціллю поставила – це лічильники, які устарівші, які вже старі механічні лічильники, зняті з производства вже в 2005 році, а у нас вони стоять з 1980 року в усіх будинках, стояли і в підвалах, і на чердаках. У мене була перша – це швидко замінити ці лічильники на електронні і видимий ввод на зовнішню сторону будинку, щоб ми могли відносно контролювати споживання, щоб не було можливості. Щоб не було можливості підключитись мимо лічильника. Також це вимога РЕМ і обленерго, вимога для всіх садових товариств. Значить,
Це ми одоліли. На сьогоднішній день у нас майже 100% лічильники на вулиці. Які проблемні? Проблемні будинки. Ми будемо ставити їм контрольні лічильники. І теж, я думаю, що ми з втратами, мимо лічильників, поборемо ми ці втрати. Тепер, значить, якщо ми це зробимо, у нас рівно з тарифа піде 55 копійок. У нас зараз 2,22 тариф. Тому що у нас все в тариф іде, всі потреби, все споживання, всі послуги на масиві. Буде у нас приблизно гривна 94. І ще, у нас електромережі з 2007 року, акт РЕМ, Обленерго, наші електромережі в аварійному стані. Провода оголені зі скрутками, рвані, перервані, бо дерева рвуть в садоводах, горішки, абрикоси ростуть. Провода рвуть, скрутки, прискрутки, там дуже великі сопротивління. Да. Значить, слідуючий етап – це поміняти. І це також для життя, безпека для життя. Заміна електропроводки на ізольовану сіпи, так називаємо, і більше пересічення проводів, переріз проводів. Це дасть можливість садоводам споживати електрику не 170 вольт, а 220-225 і забезпечить нормальне життя. Ну, це з допомогою садоводів.